Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Сьогодні під час робочого візиту до Тернополя президент України Володимир Зеленський представив нового голову Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Це відбулося під час зустрічі з представниками громадськості та місцевої влади в залі засідань облдержадміністрації. На цю зустріч, за словами прес-секретарки облдержадміністрації Юлії Савчук, прийшли майже 200 осіб. Більше дивіться далі. Щоб потрапити на зустріч з президентом, потрібно було пройти через металошукачі. Це зал облдержадміністрації. Майже за годину до приходу президента всі місця зайняті. Володимир Зеленський заходить об 11:40. Спочатку президент представляє голову Тернопільської обласної державної адміністрації. На початку нашої зустрічі дозвольте мені представити нового голову Тернопільської обласної державної адміністрації Сополя Ігоря Михайловича. Дякуємо вам. Ну, будь ласка, якщо хочете, пару слів. Хочу запевнити, що я відкритий для усіх порядних людей, які готові працювати чесно і прозоро, які готові інвестувати в економіку, в інфраструктуру та в соціальну сферу нашої області, а також які готові створювати нові робочі місця. І це буде одним із пріоритетів в моїй роботі. Ігор Сополь, 45 років, підприємець, безпартійний. Народився в Хоросткові Гусятинського району Тернопільської області. За фахом – інженер-механік. 13 років працював на різних посадах на Хоростківському цукровому заводі. З 2017 року – керівник Федерації футболу в Хоросткові. З 2010 по 2018 керував Хоростківським регіональним структурним підрозділом товариства «Агробізнес». Цього року балотувався в народні депутати України від партії «Слуга народу». 9 жовтня уряд розглянув розпорядження президента про призначення керівників обласних та районних держадміністрацій. Серед них – призначення на посаду голови Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Економіст Богдан Малиняк розповів про основні виклики, які стоятимуть перед головою облдержадміністрації. Зараз важливо формалізувати пріоритети регіональної політики, стратегії розвитку області. І, на мою думку, такими пріоритетами може бути декілька. Перше – це завершення адміністративно-територіальної реформи і формування нового територіального устрою в Тернопільській області. Крім того, це реагування на соціальні проблеми, соціальні виклики, зокрема, завершення медичної реформи, підтримку соціально незахищених, сприяння зайнятості населення. І, крім того, важливо формувати позитивний, сприятливий інвестиційний клімат, підтримку розвитку підприємництва. Після того, як президент представив Ігоря Сополя, Володимир Зеленський звернувся до Івана Крисака, який тимчасово виконував обов'язки голови облдержадміністрації. Його запитав, чому в області такі проблеми, як заборгованості виплати заробітної плати вчителям і лікарям, погані дороги і чому спиртзаводи не працюють. Коли ти йдеш серед людей, вони тобі говорять, наприклад, заборговані заробітних плат, там кричать якісь 150 мільйонів, хочу почути від вас, є виконуючі обов'язки голови адміністрації? Доброго дня. Доброго дня. Дуже приємно познайомитись. Як ваше ім'я? Іван Богданович. Іван Богданович, скажіть мені, будь ласка, що відбувається? Ні, в спиртовій галузі ми зараз перейдемо. Давайте по-трезвому ще. Заборгованість, те, що мені сказали люди, звичайні там люди. Державне підприємство, облавтодор. Ні, облавтодор? А що з вчителями? Вчителям заборгованість наростає до кінця року, вчителі, медики, ну це інше питання. Як це інше питання? Для нас це найголовніше питання. Так, заборгованість заробітної плати складає по деяких районах 3-4. В цілому мені сказали 151 мільйон. Суми повищуються порядка 8 мільйонів. А чому не сплачували зарплата? Ми сплачували. Закладена була помилка про закладання бюджету 2019 року. Ми на початку року бачили, що це буде заборгованість пенсії. Ми писали, ми зверталися до Кабміну, ми зверталися до того Кабміну? А що до нашого Кабміну ви не зверталися? Зверталися. І до нашого зверталися? Що вам відповіли? Займатися оптимізацією, займатися реорганізацією робочим місцям. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Перед приїздом президента під облдержадміністрацією зібралися люди. Це ветерани російсько-української війни, представники спиртової галузі області та працівники служби автодоріг. Вони виступили із зверненнями до Володимира Зеленського. Об 11-й годині біля облдержадміністрації зібралися люди. Серед них – ветерани російсько-української війни. Ні капітуляції, ні продажі землі. І ще дуже багато є питань, які хочемо задати людині, яка буде представлена на очільника області. Хочемо запитати, як буде проводити розподіл ДФРР, тому що ми знаємо, що попередня влада проводила по своєму розподіл ДФРР, чи буде пропорційно йти по округах. Було б добре, якби гарант мав діалог з народом України. Я бачив це відео, що він поїхав в Золоте спілкуватися з громадянами України, але мені цікаво, чи він буде сьогодні спілкуватися з громадянами України, які живуть в Тернополі. Також тому що ми маємо свою думку на рахунок всіх цих подій. Під облдержадміністрацією також зібралися представники державного підприємства «Укрспирт». Голова профспілки цього підприємства Віталій Сосницький зачитав звернення працівників підприємства, які виступають проти законопроєкту, який 23 жовтня запропонував Володимир Зеленський. Це демонополізація спиртової галузі України. Ми хочемо донести: правильна приватизація, раз, ні скороченню працівників і ні імпорту спирту. Це три меседжі. І закон про обов'язковість використання біоетанолу в паливах дасть можливість запустити ряд підприємств. Оце наша вимога. На президента з плакатами чекають працівники служби автомобільних доріг. Зарплата заборгована з лютого місяця. Заборгована зарплата, розвалюється державна дорожня система, і тому ми хочемо, щоб нас гарант побачив і зверне увагу на область чи на дорожників. На зустріч з президентом прийшла тернополянка Галина Ходань. Дуже рада, що він приїжджає до нас. Я писала 10 років кругом, обращалася за опалення. І з мене, якого я не маю, і забирають з мене пенсію 10 років. І я хочу йому вручити це письмо, і дуже рада, хочу вручити йому квіти, бо я його люблю. Президент Володимир Зеленський приїхав до Тернопільської облдержадміністрації об 11:30. В холі президента зустріли батьки вбитого торік 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Вони передали йому лист з проханням взяти під свій контроль розслідування вбивства сина. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що правопорушень під час зустрічі президента не було. За його словами, правопорядок забезпечували близько 100 поліцейських. Кількість тих, хто прийшов зустріти Володимира Зеленського, не рахував. Задіялися працівники поліції, як і спецпідрозділи, так і роти Тернопіль, а також працівники поліції Тернопільського міського відділу поліції. Скажімо так, їх було на сьогоднішній день задіяно достатньо для того, аби забезпечити відповідну охорону громадської безпеки. Не відбулося ніяких, скажімо так, інцидентів, не було допущено грубих порушень громадського порядку, не було зафіксовано інших порушень, які могли якимось чином впливати на візит президента. Соломія Струс, Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Представники біатлонної бази, що в Підгородньому, з плакатами «Збережіть біатлон Тернопілля» чекали сьогодні на президента України на водній арені Тернопіль. Володимир Зеленський мав приїхати туди, щоб ознайомитися зі станом будівництва центру веслування «Водна арена». За словами керівника Федерації біатлону в області Віктора Щура, біатлоністи хотіли поспілкуватися з президентом щодо забудови лижеролерної траси. Втім, Зеленський на водну арену не приїхав. Більше про це Богдан Буденчук розповість. Це водна арена у селі Біла Тернопільського району. Із плакатами чекають президента України Володимира Зеленського 30 біатлоністів. Повідомив старший тренер Тернопільської області з біатлону Назар Бурик. Розповів, чому вони тут.
У нас є спортивна база з біатлону в Підгородньому. У нас йде ролерна траса, лижеролерна траса, і посередині траси земля. І цю землю роздали людям незаконно, і там вони хочуть будувати будинки. Вони, якщо там почнеться забудова, то нашої траси не стане. На веслувальному каналі тренуються спортсмени. Вони тут щодня, каже веслувальниця Тетяна Єднак. Сьогодні до приїзду президента змістили графік. Ми тут для того, щоб представляти наш канал. Веслувальна арена цілком мене влаштовує, коли буде добудована. Оглянули водну арену шестеро народних депутатів від Тернопільщини. Народний депутат України від партії «Слуга народу» Володимир Гавко питання, чому президент не приїхав на водну арену, прокоментував так. Тут готувалися і багато людей сюди приїхали, але чому там змінилися плани, це треба питати. У нього програма по протоколу, є протокольна служба, яка керує цими всіма речами, які передбачає візит президента. Начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк розповів, що перша черга будівництва водної арени готова на 95%. У нас буде завершена і накрита фінішна суддівська вишка з конференц-залом. Також будуть зроблені трибунні приміщення, буде все накрито, зроблена гідроізоляція, на 500 метрів зроблена дорога, зроблений балкон для нагороджень. Крім того, стартова вишка на 200, на 500 метрів і частина благоустрою території. Так що ми практично готові на слідуючий рік, на серпень місяць, прийняти чемпіонат світу серед ветеранів. Ми знаходимося на водній арені у селі Біла Тернопільського району. О 13:20 сюди мав приїхати президент України Володимир Зеленський. Повідомив начальник відділу зв'язків з громадськістю облдержадміністрації Василій Сіновський. Президент України на водну арену не приїхав. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Водну арену розпочали будувати минулого року. Веслувальний канал довжиною 1500 метрів та шириною близько 80 метрів. Розташований поблизу села Біла. За два роки на його будівництво виділили по 34 мільйони гривень. Це кошти з державного та місцевого бюджетів, повідомив начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.